Тістечкам бій. У зв'язку з війною українці зіткнулися не тільки з новою реальністю, а й зі стресом. Аби якось вгамувати тривогу, у хід йдуть солодощі та снеки. Як заїдати стрес правильно, зараз розкажемо. Вже практично 2 тижні українці живуть у тривозі. Постійно скролять стрічку новин та прислухаються до сирен. Настрій на нулі, натомість стрес зростає. Усе це позначається на харчуванні. Через усі ці переживання, пов'язані з війною, я помітила, що в мене дійсно змінилося харчування. Якщо раніше я могла, наприклад, з'їсти кашу з м'ясом, то зараз я їм те, що робиться швидше, скоріше, наприклад, зроблю собі бутерброди. Також я помітила, що можу взагалі відмовлятися від прийомів їжі, наприклад, лускати насіння або намагаюся підняти собі настрій солодким, їм забагато шоколаду. Бажання поласувати смачненьким та не дуже корисним – нормальна реакція на стрес, кажуть дієтологи. Однак не варто дозволяти собі зайвого. Їжа має бути легкою та нежирною. Не допускайте дефіциту білка. У вас кожен день повинні присутствувати яйця, риба, либо птиця, морепродукти, субпродукти, печень, пупи, сердечки. Это орехи, семечки обязательно, молочні продукти. Вот что-то из этого у вас должно быть в каждом приеме пищи. На втором месте это антиоксиданты и витамины. Откуда мы их можем сейчас получать? Из овощей, фруктов и ягод. Овощи, те, которые сезонные у нас сейчас доступны, это свекла, морковь, все корни плоды, все виды капусты, в том числе квашеная. Из фруктов сейчас еще доступны яблоки, груши. Краще відмовитись від алкоголю, який покращує настрій, але одночасно нищить нервову систему. Не рекомендовано вживати кофеїн у понаднормовій кількості. Міцна кава чи чай збільшує неспокій і негативно позначаються на концентрації. Із напитків зараз краще всього підходять вода, особливо гаряча вода. В воду можна додати пищові ефірні масла. Також в воду можна додати цедру, апельсина, лимона, чого угодно, так, щоб вам було вкусно. Це трав'яний чай, це шиповник, ромашка. Тобто розбавляйте, будь ласка, кофеї і чаї і не допускайте їх збитків. Але в нинішній ситуації потрібно бути готовим до всього. Тому дієтологи радять запастися калорійними продуктами тривалого зберігання. На випадок, якщо доведеться довго перебувати в підвалі чи бомбосховищі. Це можуть бути консерви, злакові батончики, сухофрукти та печиво. І пам'ятайте про воду. Без неї точно ніяк. Дар'я Пшнична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».